Уважаемые белокуракинцы, сегодня действительно на нашей территории праздник. Праздник под названием открытие нового торгового места, прекрасного торгового места. Я думаю, то, что в нашем поселке, в центре нашего поселка появилась такая прекрасная территория с рабочими местами, с красотой и уютом, придаст нашему поселку только красоту и уют. Отдельно хотел бы поблагодарить сегодня с этой сцены инвесторов. Вы, если были внимательны, слушали, значит, практически кроме Вячеслава Чумаченко, все инвесторы старобрядчане. Вы должны ориентироваться. Старобрядец начал подбираться до нас и вплотную инвесторами. Но не грабить, а улаживать территорию деньги. Значит, вы знаете, что практически маловато идет строек на нашей территории. Есть субъективные и объективные возможности. Но то, что сегодня действительно открывается новострой, действительно красиво. Благодарность инвесторам, благодарность тем людям, которые не побоялись вложить деньги в нашу территорию. Огромное им спасибо. Ну а белокуракинцы умеют благодарить, умеют почитать красивое. Спасибо, то, что сегодня собралось так много людей. Значит, мы дорожим территорией, мы любим свою территорию. И то, что сегодня людей так много, как на День Победы и на День поселка, радует. И то, что детки... Люди мову проливають, кров проливають за цю мову, за українську. Чому ви не розмовляєте українською? Хорошо. Це територія Білокуракина називаєте, будь ласка. Хорошо. Добре. Слушное замечание, правильно сказал Виктор. Действительно, наша мова щира, наша мова красива. Українці ми, білокуракинці, любимо свою країну, любимо своє селище. Добра, тепла і всього самого доброго і щирого, білокуракинці. Шановні білокуракинці, вітаю всіх вас, всіх нас, всім святом, з відкриттям торгівельної площі. Я повністю підтримую кожне слово Сергія Івановича. І хочеться додати те, що дуже приємно, що з кожним роком становиться все більше і більше підприємців, які вкладають в нашу територію, які займаються благоустроєм. Тому ми завжди допомагали таким підприємцям і будемо допомагати. Ну і керуючись нагодою, хочу привітати всіх підприємців, які знаходяться тут зараз на площі, з Днем підприємця, який буде у неділю, в цю неділю. Бажаю всім вам гарних прибутків, бажаю вам розвитку. Ви завжди були і є в усьому світі двигуном економіки, тому всього-всього вам найкращого. І хочеться за дорученням обласної Луганської адміністрації листом подяки Луганської обласної державної адміністрації, Луганської обласної військово-цивільної адміністрації за високу професійну майстерність, значний особистий внесок в економічний розвиток регіону та з нагоди Дня підприємця листом подяки нагородити фізичну особу підприємця В'ячеслава Чумаченка. Участь у проведенні реконструкції торгового центру «Оазис». Нехай яскравий вогонь у вашій душі ніколи не згасає. На благо миру та процвітання нашого селища нагородити Олександра Бібікова.
з нагоди Дня підприємця за активну життєвну позицію, благоустрій території та участь у проведенні реконструкції торгівельного центру «Оазис». Нехай яскравий вогонь у вашій душі ніколи не згасає. На благо миру та процвітання нашого селища. Подяка Чумаченко В'ячеславу! Білокуракинці, рідненькі мої, я вам должен сказати то, що ми з вами, білокуракинці, як кохаємо нашу Україну, так ніхто не кохає. І я думаю, що якщо я сказав деякі слова російською мовою, ви пробачте мене. Но я вам должен зізнатися в тому, що я щиро люблю Україну. І я знаю, що 100% білокуракинців люблять Україну. Зі святом! Останні давен діяльність закладу завжди розпочиналася з перерізання стрічки. І ось вона настала, радісна і щаслива мить, заради якої ми зібралися сьогодні.